Дебютний вихід у зоопарку глядачам показали нову мешканку звіринця – бегемотиху Фіону. Дівчинці 4 місяці. Після народження вона важила всього 13 кілограмів. Рекордно мало для свого виду. Зараз крихітка трохи від'їлася, важить майже 90. У дорослому вольєрі з великим басейном Фіона радісно пірнала та плавала. Чим неабияк потішила і маленьких, і дорослих відвідувачів. –